Друзі, зараз хочу запропонувати вам передновинрічний випуск рубрики «Слово дня», після якої ми поспілкуємось з наступним персонажем нашої великої родини – це наша розумничка. Чому вона розумничка, ви дізнаєтесь трошки пізніше, наразі пропонуємо сюжет. Доброго ранку, друзі! Продовжуємо поповнювати свій словниковий запас мови. Сьогодні у нас новорічний випуск. А знаєте, чому він новорічний? Бо я стою біля ялинки. Отож, сьогодні з'ясовуємо, що означає слово «мюзле». Не знаю, я плохо розумію це слово. Давайте пофантазуємо. Ніхто не розуміє, що вам перше спадає на думку. Ну, на думку спадає новорічна пропозиція. О, мюзле – новорічна пропозиція. Чи будете ви в цьому році робити мюзле? Новорічну ніч? Так, будемо робити. То там музикальне? Музика? Чи, може, блюдо якесь? Яке сам? О. Мюзле? Похоже на мус і що? Що можна встигнути зробити за 5 хвилин до Нового року? 5 хвилин? Ага. До Нового року? Умитися можна? Смитися все. Ну, щось таке яскраве. Яскраве і кольорове. Слухайте, ну от це прям якісь, не знаю, знаки, що ви в яскравій курці кажете, що мюзле – це щось яскраве. От я влучно на вас натрапила, а що саме яскраве? Ну, щось, я, чесно, я навіть не уявляю, щось, напевно, як желе, я навіть не щось таке яскраве. Желе. Якщо воно яскраве, то якого воно кольору? Ну, щось от такого, зелене, оранжеве, червоне, фіолетове, як радуга. Тобто зараз ми вам, шановні, не тільки розкажемо, а й покажемо, що таке мюзле. Отже, якщо ви не знали, подивіться. Ось це яскраве мюзле. Мюзикл. Мюзикл. Що це з цим зв'язано? Інтелектуальна мені людина потрапила. А який саме мюзикл? Ну, якщо на новогодню тему, то, скоріше всього, новогодній. А як часто ви дивитесь мюзле? В принципі, не смотрю. Не будете дивитися? Не увлекаюся кіно. От давайте зімітуємо сценку 2018. На соборні я зустрілася з народним президентом. Привітання. Для початку би хотілося поздравити жителів Ніколаєва, пожелати їй удачі в новому році. Микола Білоус, майбутній президент. Дякую вам, гарного дня. Така гарна трійка. У нас рубрика «Слово дня», розбираємося у значеннях слів. На вашу думку, що таке мюзле? Мюзле? Це новорічне, я підказую, мюзле. Мюзле? Наверно, українська, я думаю. Українська новорічна? Музика. Музика, я думаю. Добре, ще таке запитання, що можна встигнути зробити за 5 хвилин до Нового року? Я? Накраситься, одягнутися. Ну і все. Я вмію, так. Дайте рецепт, як це встигнути, тому що я не встигаю. Бистренько все, намалювала, сиділася і пішла. Какая-то выпечка, нет? Яка сам? Может, з овсянки что-то. А чим полита ця випічка? Карамелью, да? Боже мой, як мені пощастило. Скажіть, а ви будете готувати мюзле на цей новий рік? Чесно, поки не знаю, що це таке, як воно готується, але, можливо, знайду рецепт, може бути, приготовлю. Оливье с колбасой? Я не люблю с колбасой, я люблю с курицей. Это вот запеченная курочка, там филешка, это вот порез, он очень вкусный. Вот, мое видение я люблю. Если есть тарталетки, можно закуски с сыром сделать с рыбкой. От ви якийсь кухар, от мені справжня господиня потрапила. Хтось каже, там вії малювати, готувати варто, робити бутерброди. Можливо, якийсь десерт. Який саме? Я точно сказати не можу, але мені здається, що це схоже на якийсь десерт. Давайте уявимо, що ви прем'єр-міністр України. От я зустріла на соборні прем'єр-міністра. Давайте привітайте зараз наше місто з Новим роком. Я вітаю місто Миколаїв з Новим роком. Я бажаю їм довгого життя, гарного життя, а також здоров'я і хватить. І хватить. А як ваше ім'я? Сергій. Сергій Анатолійович. Сергій Анатолійович, прем'єр-міністр України. Дякую вам. Давайте селфі наостанок. Ми не знаємо український язик. In English? No. Parle français? Ні. Sprechen Sie Deutsch? Ні.
Ти Шекюри де Рим. Ну, зле. Мюзикл. Яка? Музика? Яка саме? Колядки, може. Господи, от мені пощастило. Наприкінці зйомок з'ясували, що мюзле – це колядки. А ви знаєте яке-небудь мюзле? Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом поляниця. Одна фраза була. А без меду? Не така, дайте тітку п'ятака. Ось, ми вам продемонстрували, що таке мюзле. Щось зв'язано із мюзиклами. Угу. Можливо, так. Якими саме мюзиклами? Ну, якщо це новорічне, то з новорічними мюзиклами. Видно, що вам часу не вистачає, ви такий поважний, одягнутий, зачіска. Напевно, на якусь зустріч йдете? Ні, ні? Вже дому. Ви, напевно, будете політиком. От від вас це прям виходить ця енергетика. Ну, можливо, і так. А ну, привітайте наших миколаївців з Новим роком, як очільник якоїсь партії, новоріч там. Шановні жителі Миколаєва, я хочу вас привітати з цим гарним новорічним святом. А ви б мене взяли в свою політичну партію? Чому б ні? Вам залишити контакт? Ну, вимикайся, я телефончик, да? Добре, дякую вам. То, що це таке зв'язане з музикою, під яку ти танцюєш, отриваєшся, получаєш удовольствие і взагалі просто отриваєшся. Шановні телеглядачі, лише в нашій рубриці, лише в новому дні наживо показуємо, що таке мюзле. Давайте. Це падаючі сніжинки, давайте. Тюнь-тюнь-тюнь, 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 тюнь-тюнь-тюнь. Тобто, якщо ви хочете провести новий рік в стилі мюзле, танцюйте саме так. Мюзле від французької мюсле – надягати на мордник. Це дротова вуздечка, яка утримує пробку ігристих і шипучих вин. Ось така вона наша розумничка Іринка Федоровська. Не просто розумничка, а можна сказати найсерйозніша і, можливо, навіть найпримхливіша дівчина нашої команди. Зараз поспілкуємося з нею і вона розкаже, як на її життя цього року вплинув новий день. Доброго ранку, не знаю, чи як комплімент це сприймати, що краще, бути розумною чи гарною, це я розумна, бо я умнічаю багато, розумнічаю чи що? Ні, я думаю, що не тільки наші телеглядачі, наша редакція, всі, хто оточує новий день, наш кабінет, нашу редакцію, могли помітити, наскільки ти завжди серйозна, навіть якщо шуткуєш, це такий серйозний і досить особливий гумор, який розуміють тільки обрані. Над Іриною Федоровською не може жартувати ніхто, тому що це буде трагедія, і я не заздрю тій людині, яка стане на її шляху. Іринко, я дуже рада, що ти сьогодні завітала до нашої студії. Попереду у наступному році на наших телеглядачів чекає багато сюрпризів від нового дня. Ми не будемо відкривати цю таємницю, але завуальовано скажемо, що тебе і так було багато на їх телеекранах, тепер буде ще більше. Я просто шокована тим, що мене буде багато. Якось так мої плани пройшли повз мене, і перед фактом я тепер мене буде знову багато. Більше, ніж є на сьогоднішній день, але я готова. А ось у цьому вже минулому, 2017 році, які зміни відбувалися у твоєму житті? Як новий день попливав на твоє життя? Що нового відбулося? Чому навчилася? Ой, ну про це розповідати можна доволі довго, стала розумнішою, мудрішою, а як рік пройшов? Пройшов непогано, не пройшов повз мене, зрозуміла, хто друг, хто ворог, хто кого треба відпустити, відправити подалі, кого залишити біля себе, тобто от така переоцінка в цьому році точно була в мене. Наші глядачі, можна сказати, вже твоєю візитівкою знають рубрику «Слово дня», рубрику «Експеримент». Впродовж року ти працювала над цими сюжетами, що запам'яталось найбільше ось у експерименті? Ну, от якось цей рік мені більше ближче слово дня, чим експеримент. От якось я так полюбила його трішечки, от по-іншому подивилась на цю рубрику. От мені подобається, коли люди мені кажуть, що я неадекватна, от буквально на минулі зйомки так було. Я кажу, та ні, наче то нормально. О, кажуть вам, а один мені каже, хлопець, от я процитую, вам в прикол знущатися над людьми на соборні. Я кажу, та я не знущаюся, тому я хочу черговий раз сказати, що у своїй рубриці
рубриці я не знущаюсь. По-перше, я поповнюю словниковий запас. По-друге, я трішечки гумору додаю, тому що і так багато якогось там зла, суму навкруги. От трішечки гумору треба додавати в наше життя, тому відноситися з гумором. І ще хто хоч декілька разів бачив мою рубрику, знає, що в мене є ключові фрази. Ніхто не знає, давайте пофантазуємо, що перше спадає вам на думку. Тобто хочеться, от, безумовно, що люди не можуть знати всіх слів, і хочеться, щоб вони пофантазували, а далі воно як піде. Ось я хочу підтвердити цей твій вислів про те, що усе знати люди не можуть, ти не знущаєшся над людьми, поповнюєш словниковий запас. Саме це я пропоную довести на мені, на моєму прикладі. Я знаю, що ти знаєш стільки вже слів за допомогою рубрики «Слово дня». Не просто так ми тебе назвали нашою розумничкою. Ану, поекспериментуй трошки зі мною. Чи знаю я щось чи ні? І мені самі цікаво, коли люди, наприклад, на те ж саме мюзле, це якийсь десерт, він, можливо, такого кольору. Для мене це завжди було настільки дивно, як вони фантазують, що вони вигадують. Хочу перевірити на собі, чи вийде в мене так само з фантазією. Ну, давайте спробуємо, зімітуємо, що я тебе зустріла на соборні і кажу «Доброго ранку». Друзі, у нас рубрика «Слово дня», розбираємося у значеннях слів. На вашу думку, ми не домовлялися, чесне слово. На вашу думку, що таке мультифора? Ой. Ніхто не знає, давайте пофантазуємо, що перше спадає вам на думку. Не соромтеся. Мультифора, ну це щось багатофункціональне. Фора, ну кажуть завжди, дати фору. Боже, от як мені пощастило з такою розумною ведучою, дати фору. Не буду затягувати час, мультифора – це той звичний файлик, який ми кладаємо бумагу, формат, папір формату А4, мультифора. Добре, ну перший, як млинець, він кумочками, і ще одне слово, ну давай, фрісон. Ми не домовлялися, чесне слово. Давай. Що, що перше тобі спадає на думку? Дайте, друзі, що найсмішніше, ін. Я ось стільки слів знаю, але вони не важкі. Не важкі, кажеш, так? І що перше тобі спадає на думку? Чим тебе асоціюється? Фрісон. Ну, нехай це буде якийсь фасон смокінгу. А ще? Добре, вузька, добре, так, фасон смокінгу який? Досить приталений. Так. Такий по фасону. По фасону. Да, угу. І тоненький, як картопелька фрі. Угу. От ви з'ясували, що фрісон – це щось приталений, смокінг, як картопелька фрі. Насправді фрісон – це відчували ви будь... Ну, от, я думаю, що кожен відчував в своєму житті – це мурашки по шкірі. Коли до тебе доторкаються, ну, в будь-якій ситуації. Тепер я буду казати, боже, в мене фрісон. Всі співали, у тебе мурашки від моєї Наташки, а в мене буде фрісон. Хтось до тебе підійде, ти скажеш, не підходьте до мене, бо в мене фрісон. Ну, і останнє, новорічне, тому що Новий рік, давай, ну, корбобо. Боже, я щось таке чула. Всі чули. Корбобо. Чим стоїться? Корбобо. Бобо-кор, корбобо. Тебе дуже розумні очі. Я бачу посил твоїх думок. Давай, Іра, а давай на честь новорічних свят, завжди, коли людям щось пропонують, дають підказки, ти сьогодні добра. Це новорічне слово «корбобо». Воно обов'язково має, ну я не можу сказати в середньому роді, ну має бути на Новий рік. Один раз на рік «корбобо» має бути. Один раз на рік «корбобо» має бути. Це походження з узбекської мови. Ага. Угу. Ну все, я вже все, що могла. Я вже все, що могла. Хто в нас головний на Новому році? Дід Мороз та ялинка? Бінго, точно! Корбобо – це Дід Мороз з узбекської, ну і взагалі з мусульманської мови. Корбобо – це Дід Мороз. Де ж ти, ні, корбобо? Буде, якщо загадаєш, обов'язково буде. Тобі корбобів мало на телеканалі у нас. Так, у нас дійсно на роботі працюють одні великі корбобо, здійснюють абсолютно всі мрії, не тільки на Новий рік. Так, це точно. Ну що, тоді я що, привітаю всіх з Новим роком, з прийдешнім Новим роком, Різдвом Христовим. Хочу сказати, що от залишилися буквально лічені дні до початку Нового року, да? Відпустіть все зайве, позбавтеся всього зайвого. От це стосується речей, думок, людей, хай вони йдуть, відпустіть. А для того, щоб відкрити шлях новим емоціям, новим діям, новим людям, вірте в це і обов'язково у вас все буде. Дякую тобі, Іринко, дякую за те, що поповнила мій словниковий запас. Сьогодні, не сьогодні, в неділю буду чекати на корбобо з подарунками. Я думаю, мій корбобо мене зараз дивиться, зрозумів цей натяк. А який ти подарунок хочеш на Новий рік? От, що ти хочеш від корбобо на Новий рік?
Знаєш, завжди, коли питали, ось що ти хочеш, щоб тобі подарували? На день народження, 8 березня, Новий рік. Ніколи не можу сказати, тому що і не тому, що мені в мене все є, чи мені щось не потрібне. Я завжди чекаю на диво. Ось подарують мені, нехай це буде щось маленьке, але я не буду знати, що це. Це для мене буде сюрприз, і ось сюрприз – це моє маленьке диво. Ну, я сподіваюся, що обов'язково тут буде дива, дива будуть у всіх глядачів, дива будуть в нашому новому дні, готуйтеся, буде гаряче. Так, друзі, я думаю, Іринка, сьогодні ось ми точно можемо сказати, що з 15 січня на день буде виходити вже в інший час. Ну, добре, давай вже проанонсуємо, може для когось це буде чудом, може подарунок, може ні, новий час. Не можу сказати, що нові обличчя, але старі нові обличчя, новий склад. Знову повертаємося до парного ведіння. Попереду дуже чого багато, трішечки змінюємо концепцію, змінюємо формат, залишайтеся з нами. Єдиний мінус, що раніше доведеться прокидатися і вам, і нам у новому році. Будьте готовими до цього. Так, дякую тобі, Іриночко. Дякую вам, що запросили.